не відповідає дійсності посилання прокурора на те, що поручителі не були обізнані із містом підозри, що вони не знали, які існують наявні ризики, не знали про існування тих обов'язків, які прокурор просить покласти на Мартиненка. Я особисто довів до кожного народного депутата, в чому звинувачується Мартиненко, які прокурор ставить вимоги, які обов'язки, роз'яснив і фактичну, і правову сторону цього питання. Я хотів би звернути увагу і на поведінку під час затримання Миколи Володимировича. Це дуже істотно. Тим більше, що прокурор сказав, що є якась довідка якогось детектива про те, що Микола Володимирович зранку покинув місце свого проживання. Ну ми всі покидаємо з вами зранку місце проживання. І куди ми їдемо? На роботу, в офіс. Саме в офісі був затриманий Микола Володимирович на своєму робочому місці. Микола Володимирович ні на йоту, абсолютно розуміючи, які наслідки будуть, розуміючи, що це затримання абсолютно незаконне, протиправне, що воно робиться з його метою приниження, дискредитації, щоб доставити в зал суду, арештований, під вартою. Це єдина була мета. Там жодної було не було підстави. Але він це мужньо прийняв, і він сьогодні сидить перед вами. Мартиненко і без всяких запобіжних заходів, які покладені процесуальним цим судом, навіть без особистої поруки, він зацікавлений як політик, як політичний діяч в тому. Він розуміє, що немає в нього іншого варіанту відповісти на всі питання і засоби масової інформації, і суспільство, що він не винуватий. І сам більше зацікавлений в цьому судовому процесі. Наш клієнт жодного відношення до Схід ГЗК взагалі не має. Жодного доказу іншого матеріалу справи не містить. Він не є засновником, учасником, посадовою особою чи пов'язаними з посадовими особами, взагалі ніяким чином також немає зв'язків. Жодного доказу іншого матеріалу справи знову ж таки не містить. В апеляційній скарзі немає жодного посилання на те, що суд якісь доводи чи докази не розглянув по справі. Цього немає взагалі. Невідповідність висновків суду фактичним обставинам справи. Також немає в апеляційній скарзі, не у виступах прокурорів, жодного аргументу, що суд якісь висновки зробив, які не відповідають дійсно обставинам справи. Цього також на суд немає. Як і інших доводів, які мають бути безумовною підставою скасування рішення суду. Тому я вважаю, що апеляційна скарга, вона містить лише припущення прокурора, яке жодним чином не стосується вимог кримінального процесуального законодавства до апеляційної скарги та підстав скасування рішення суду першої інстанції за апеляційною скаргою.